В ефірі інформаційна служба новин «Заман». Найголовніші події Криму, України та світу в нашому випуску. Україна вибачилася перед кримськими татарами за минулі роки зневаги. Світову спільноту закликали посилити санкції проти Росії, а кримським татарам порадили не залишати батьківщину. В Анкарі завершився дводенний конгрес кримських татар. Наша знімальна група вже повернулася з Туреччини. Всесвітній конгрес кримських татар зібрався в Туреччині в Криму в умовах окупації. Провести його стало неможливо. Тому в Анкару з'їхалося 430 делегатів від майже 200 кримсько-татарських організацій з 14 країн. Більшість з них з України та турецька діаспора. Всесвітній конгрес відбувся в готелі Анкари Бількент. У залі 3 національних прапора – кримсько-татарський, український і турецький. Конгрес урочисто відкрили 3 гімнами. Також читали молитви. Раніше конгрес благословляв муфтій Криму. Цього разу його замінив турецький імам. Головна мета конгресу – звільнення Криму від окупації і збереження цілісності України. Я приехал сюда, переговорив с Эльмаром Броком, председателем комитета по иностранным делам Европейского парламента, который сказал, что слушания в Европейском парламенте будут сейчас представлены насчет Крыма в ближайшее время. Українську владу на конгресі представив міністр закордонних справ Павло Клімкін. Він зачитав звернення президента Порошенка, в якому український очільник вибачився за минулі роки зневаги Києва до кримських татар. У листі до конгресу Порошенко пообіцяв національну територіальну автономію. В этом есть не просто политический контекст, в этом есть историческая справедливость для крымских татар, которые должны быть хозяевами своей земли, быть тем, кто определяет судьбу Крыма, определяет судьбу своего народа. Найвищим турецьким посадовцем на конгресі був віце-прем'єр-міністр Туреччини Нуман Куртулмиш. Росія, порушуючи міжнародні норми, незаконно анексувала Крим. Турецька республіка і турецький народ з самого початку заявляв про невизнання анексії і наполягатиме на подальшому невизнанні. Прийде час, Крим буде звільнений від незаконної окупації. Через заборони, погрози, виклики на допити деякі з членів Меджлісу не приїхали до Анкари. Однак їхні голоси пролунали. Селам алейкум, сайгылы конгресс векиллері, сайгылы конгресс мусафирлері. Інтригою конгресу є вибори його президента. Більшість делегатів на тій посаді бачить лідера народу Мустафу Джемілєва. Сам же він бере самовідвід. Це навіть не обговорюється, тому я пропоную кандидатуру Чубарова. Неважливо, чи є авторитет у Мустафи Джемілєва чи ні, авторитет Мустафи Джемілєва буде завжди поруч з президентом Конгресу, кого ви не обрали на цю посаду. З великим відривом, набравши 260 голосів, Рефат Чубаров повторно став президентом Конгресу. Нашим діаспорам треба піднімати людей і суспільство в своїх країнах. Нашій румунській діаспорі варто робити це в тому числі через свій уряд, бо вона є членом Євросоюзу і НАТО. До правління Конгресу обрали 23 людини. Після цього ухвалили резолюцію. Закликали світове співтовариство посилити санкції проти Росії, а до кримсько-татарського народу не покидати півострів. Мустафа Джемілєв нагадав, з початку анексії з Криму виїхало 10 тисяч кримських татар. Я хочу заверить своих соотечественников, борьба будет продолжаться до конца, и мы обязательно будем на своей земле. Наступний Всесвітній конгрес планують провести через 4 роки в Києві або Криму, на історичній батьківщині кримських татар. Ельвіна Сейдбулаєва, Шевкет Наматулаєв, Айдер Омєров, Заман, АТР. Восени у Кембриджському університеті з'явиться можливість вивчати культуру кримських татар. З нагоди завершення в Анкарі конгресу кримських татар українські студії в Кембриджському університеті повідомили, що будуть пропонувати проведення майстер-класів із кримсько-татарської мови та культури. Така можливість у британських студентів та аспірантів з'явиться вперше.
Завтра у Криму знову судитимуть кримсько-татарського активіста через так звану справу 3 травня. Чергове судове засідання у справі Таїра Смедляєва, якому закидають напад на правоохоронця під час зустрічі лідера кримських татар Мустафи Джемілєва, відбудеться в Армянську. Про це повідомив брат обвинувачуваного, голова ЦВК Курултаю Заїр Смедляєв. Слідом за французами та італійцями до Криму тепер збираються німецькі парламентарі. Депутати Бундестагу Німеччини від фракції партії Лівії розглядають можливість відвідин Криму. Про це повідомив депутат від німецької партії Лівії Олександр Ной. У липні до Криму навідалися французькі парламентарі. Італійські депутати офіційно заявили про намір відвідати півостров восени. Я вважаю поїздку французьких парламентаріїв до Криму правильною справою. Як люди, обрані народом, вони повинні були показати і розповісти офіційній владі Франції, політикам, а також співтовариству про те, що там відбувається насправді. Це правильне і показове рішення. Ліва партія Німеччини має відмінності в поглядах на політику з іншими партіями в Бундестазі, тому можливість відвідин Криму для нас більш прийнятна. На мисі Тархан-Кут відкрився третій фестиваль екстремальних видів спорту «Екстрім Крим-2015». Це яскрава подія для професійних спортсменів і початківців, любителів вітру і хвиль. На відміну від фестиваля «Біфуз», цей фестиваль отримав дозвіл на проведення. Докладніше у сюжеті наших кримських колег. На мисі Тархан-Кут відкрився третій фестиваль екстремальних видів спорту «Екстрім Крим-2015». Яскрава подія для професійних і початківців спортсменів, любителів вітру і хвиль. На відміну від Бифуза, цей фестиваль отримав дозвіл на проведення. Влади заявляють, що головне на таких заходах – безпека. Тут нарочито демонстрували масову присутність рятувальників. Третій рік фестиваль «Екстрім Крим» приковує до себе увагу мешканців та гостей Криму. За звання кращого тут змагаються дайвери, серфери і підводні мисливці. У цьому році його проведення супроводжується ще й посиленими заходами безпеки. Не дивлячись на те, що до занурень допущені тільки сертифіковані спортсмени. Протягом 9 днів охороняти спокій учасників та гостей фестивалю будуть професійно навчені фахівці. Здесь присутствуют сотрудники МЧС, сотрудники Государственной инспекции по маломерным судам, также сотрудники Крымспаса, которые обеспечивают безопасность как пожарную, так и техногенную на месте проведения данного фестиваля. На фестивалі пройдуть відкриті спортивні змагання з основних видів екстремального спорту. Кожен день фестивалю «Екстрім Крим-2015» буде насичений безкоштовними майстер-класами та семінарами для всіх любителів спорту і початківців екстремалів, а також різними розважальними заходами і шоу-програмами для усіх віків. Організатори обіцяють багато яскравих емоцій та адреналіну. Сусанна Ваїтова, Заман, АТР. Правозахисники в суді домагатимуться змінити порядок в'їзду до Криму. Вони вважають, уряд перевищив свої повноваження, коли затверджував правила пропуску на півострів. На думку активістів, Кабінет міністрів фактично влаштував інформаційну блокаду для Криму та порушує право на свободу пересування. Вимагають затвердити новий документ. На самом деле наши требования касаются отмены этого порядка в значительной его части. Там от него останется минимум каких-то, должен остаться минимум каких-то положений, в том случае, если иск будет удовлетворен. Мы с надеждой смотрим в будущее, но в то же время мы реалисты, мы не исключаем, что в итоге это дело закончится в Европейском суде. Почати очищення Салгіра російська адміністрація Сімферополя вирішила з масового вирубування дерев. На набережній кримської столиці від гіллястих верб залишилися тільки пеньки. Спиляні гілки, купи сміття прямо на тротуарі і пеньки. Все, що залишилося від розлогих верб, які нещодавно прикрашали набережну Салгіра по вулиці Гаспринського. Підприємство «Горзелінхоз» розпочало очистку русла річки Салгір з масового вирубування дерев. Міська влада вирішила, що саме гілки дерев, що спускаються до річки, а не сміття у воді, найбільше заважають проходженню води і бруду. Сейчас, конечно, некомфортно. Очень жарко, это наше излюбленное место для прогулок. Сейчас некомфортно здесь гулять, понятно, нету тени, немножко не обустроено, это все грязновато. В адміністрації Сімферополя пояснили, що вирубують тільки аварійні дерева, але чи з'являться замість них нові, в адміністрації не змогли відповісти. Більшість городян до дій комунальників ставляться з розумінням.
С одной стороны, тенька стало меньше, и всего прочего станет меньше, но многие деревья находились в аварийном состоянии и порой падали. В принципе, я видел, что многие действительно аварийные деревья были спилены, которые были сухие, которые были на грани собственноручного падения, поэтому здесь я, конечно же, за. А если говорить вот о молодняке, который можно посмотреть и сейчас был вырублен, то, конечно, я против, потому что это создает определенную атмосферу, когда ты гуляешь по речке. Ну, я считаю, что это нужно сделать, потому что очень запущенные состояния у канала, можно сказать так. Ну, я, конечно, отрицательно отношусь, когда вырубают деревья, но другого выхода не вижу. Расчистить все вот это и облагородить как-то. Облаштування набережної – одна з наболілих тем для сімферопольців. Торік мерія прочистила всього 350 метрів русла Салгіра, пообіцявши провести капітальні роботи, коли виділять гроші з федерального бюджету. Цього року благоустрій почався після численних скарг городян та звернень громадських працівників. Активісти виявили відсутність 260 секцій огорожі, 15 аварійних майданчиків для огляду і 9 мостів, яким загрожує обвалення. Ми не маємо права виносити набережну до бюджету, тому що вона не стоїть на балансі. Але з грошей, які виділені на прибирання вулиць, практично 15% іде на прибирання цих набережних. Уздовж Салгіра вже вирубили більше 40 дерев. При цьому Горзелінхоз не планує зупинятися на даній ділянці і продовжить очистку русла від проспекту Кірова до Гагарінського парку. Ламати не будувати, а рубати дерева, безсумнівно, легше, ніж ремонтувати мости. Еліф Абдулла, Ахмед Акай, Заман, АТР. Кримський татарин завоював Кубок світу з велоспорту. Український спортсмен Марлен Зморка став переможцем змагань, що проходили в італійському місті Турин. 22-річного спортсмена називають надією українського велоспорту. Він виступає за сильний аматорський італійський клуб «Тім Палазаго». За словами Марлена, велоспортом він займається з 2008 року. Він закінчив Миколаївське училище фізичної культури. Путін, піковий туз, Поклонська, дама бубна. У США грають картами із зображеннями представників російської та кримської влади. Таку колоду карт одному з делегатів Всесвітнього конгресу кримських татар в Анкарі подарував учасник зі Штатів. Так президента Росії Владимира Путіна зобразили у вигляді пікового туза. Голова російської адміністрації у Криму Сергія Аксьонова можна побачити на піковій п'ятірці. Спікера російської адміністрації Криму Владимира Константінова на трефовій п'ятірці. Також на картах є прокурор російського Криму Наталя Поклонська, дама бубна, Беркут – двійка трефа і зелені чоловічки – двійка піка. Американці не забули і про екс-президента України Віктора Януковича. Він зображений на піковій шістці. На цьому у мене все. Більше новин дивіться на АТР вже за 2 години. Вдалого вам робочого тижня і нехай щастить!